Усім вітання! З вами, як завжди, компанія Макош. І сьогодні ми поговоримо про азотне добриво, таке як аміачна селітра Анвістар. Це гранульоване азотне добриво, яке містить 34% азоту в загальній кількості, якого буде 17 у нітратній та 17 у амонійній формах. Виробляється на заводі «Анвіль», Польща, який входить до складу групи «Орлен», та фасується у зручні беги по 500 кг. Перевагами даного добрива є: рівномірна однорідна гранула розміром від 1 до 4 мм забезпечує якісне внесення незалежно від норми внесення. Гарантований вміст заявленого азоту, оскільки добриво має європейський сертифікат якості та проходить багаторівневі перевірки. Обробка гранул антизлежувачем, що забезпечує зниження їх гігроскопічності та гарантує оптимальне збереження добрива без втрати фізичних та хімічних властивостей. Аміачна селітра – це одне із найбільш розповсюджених азотних добрив, яке використовується під усі сільськогосподарські культури на усіх типах ґрунтів. Аміачна селітра забезпечує рослини швидкодіючим азотом, який знаходиться у нітратній формі, та пролонгований у вигляді амонійної форми. Азот забезпечує інтенсивний ріст та розвиток рослин та має найбільший вплив на приріст урожайності сільськогосподарських культур та на якісні показники продукції, звісно, за умови дотримання оптимальних норм та строків внесення. Аміачна селітра Анвістар дуже добре підходить для ранньовесняного підживлення озимих культур, для передпосівного підживлення ярих культур, для весняного підживлення плодово-ягідних культур, для міжрядного підживлення технічних, овочевих та інших культур, для підживлення за допомогою фертигації. Норма внесення, в залежності від культури та типу ґрунту, коливається в межах від 100 до 400 кг на гектар. Для того, щоб замовити аміачну селітру Анвістар, телефонуйте до свого персонального менеджера компанії Макош або на вхідну лінію. Коментуйте відео, ставте вподобайки. Усім до побачення!